Працює. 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 Добрий вечір. Ми вітаємо всіх, хто зібрався сьогодні в Києво-Могилянській бізнес-школі, і також вітаємо нашу онлайн-аудиторію, яка до нас поступово приєднується на сторінках організаторів премії імені Юрія Шевельова. Я хочу нагадати, чому ми з вами сьогодні тут зібралися, трішки розповісти про нашу першу подію і про наступні події, які будуть тут, в укритті Києво-Могилянської бізнес-школи в наступні дні, і уже потім представити наших сьогоднішніх спікерів і передати їм слово. Тож, я хочу нагадати, що ми з вами збираємося цього року вже вп'яте на Дні есеїстики, які традиційно відбуваються в Києво-Могилянській бізнес-школі напередодні вручення премії цьогорічному лауреату премії імені Юрія Шевельова за найкращу українську книжку есеїстики. Ця премія була заснована ще 2013 року, тобто цього року буде вже 10-те нагородження лауреата цієї премії, і вона була заснована українським ПЕН, Києво-Могилянською бізнес-школою, видавництвом «Духі літера» і Українським інститутом Гарвардського університету. В попередні роки ми проводили протягом тижня Дні есеїстики. Цього року в нас значно коротша програма, але ми підготували для вас дві події. Сьогодні у нас буде зустріч лауреатів премії імені Юрія Шевельова попередніх років. Цю зустріч модеруватиме Володимир Єрмоленко, теж лауреат премії імені Юрія Шевельова, президент українського ПЕН, журналіст, філософ, письменник. Він розкаже більше про нашу сьогоднішню тему, представить наших спікерів, а я принагідно хочу нагадати, що ми також чекаємо вас у п'ятницю, теж тут в укритті Києво-Могилянської бізнес-школи о 6:30 ми будемо слухати лекцію Євгенія Стасіневича про українську еміграційну есеїстику. Це була наша велика давня мрія почати говорити про історію української есеїстики. Крім того, в суботу о 7 годині ми вас уже запросимо долучитися онлайн і стежити за тим, як цього року відбуватиметься нагородження лауреатів, володарів спецвідзнак премії імені Юрія Шевельова. І наостанок найважливіше. Ми з вами тут зібралися і відбуваються загалом Дні есеїстики лише тому, що в Україні є Збройні Сили. Ми надзвичайно їм вдячні за те, що ми можемо з вами збиратися, дискутувати, говорити про культуру, говорити про есеїстику. І ми би дуже хотіли, щоб ті події, які будуть відбуватися тут цього тижня, були теж подіями на підтримку наших Збройних Сил. Тому тут на стінах ви зможете побачити номер картки, який ми просимо вас теж сфотографувати чи використати, якщо ви захочете подякувати нам і насамперед Збройним Силам за ту подію, яка сьогодні тут відбувається. А ми всі разом протягом наступних подій будемо підтримувати волонтерську організацію, яка діє в Харкові. Вона називається «Доброчинець». Це наші великі друзі. Ми захоплюємося тим, що вони роблять в Харкові для харків'ян і загалом для наших військових в Харківській області. І ми будемо дуже вдячні, якщо ви їх підтримаєте. Тож номер картки ви побачите тут на стінах. А ті, хто нас дивляться онлайн, ви знайдете номер картки обов'язково в коментарях під трансляцією, і ми будемо дуже вдячні вам за підтримку. А зараз я передаю слово Володимиру Єрмоленку, і десь за годину розмови наших лауреатів ви зможете долучатися до розмови також з вашими запитаннями. Дякую, Таню. Дуже радий вас, друзі, вітати. Це велика радість, коли люди приходять послухати розмови. Взагалі в фантастичній компанії я зараз перебуваю. В компанії лауреатів премії Шевельова Діана Клочко, Андрій Бондар, Тарас Лютий, Діана
мистецтвознавиця і лекторка, Андрій – письменник і есеїст, Тарас – філософ, есеїст і музикант. Пойдет, так. І мені здається, що дуже важливо, що взагалі Шевельов і його творчість, вона якось останні місяці, навіть роки, місяці, вона якось особливим звучанням почала жити, тому що Таня згадала «Доброчинець» в Харкові. Ми так стається, що ми з українським пеном досить часто, останній час, і там ми, як правило, зупиняємося в квартирі Шевельова, літературній резиденції Харківського літмузею. І там ми розпочали такий цикл, який ми назвали «Шевельовіана» в рамках подкасту «Культ». Ви можете сам епізод про Юрія Шевельова з харківським видавцем Олександром Савчуком подивитися. І в Харкові розпочався фестиваль в вересні, який був спочатку, здається, триденним, але зараз це така постійна ініціатива, і називається він «П'ятий Харків». Це теж метафора Юрія Шевельова. Сьогоднішня наша розмова, вона теж має слово «довкруги». Ті з вас, хто знають мемуари Шевельова, розуміють натяк. Але нам здається, що це дуже важливо. Фігура, мені здається, Шевельова, це передусім, зокрема, це фігура, яка серйозно депровінціалізує українську культуру, яка виводить її на, так мовити, на світовий рівень. Треба голосніше, так? Добре. Буду голосніше говорити. Отже, давайте про це поміркуємо, про різні аспекти того, як Україна себе бачить на культурній мапі світу. Почну я з такого питання. Може, Андрію, до тебе, з тебе почнемо. Мені здається, Україну описували двома різними такими поняттями останні століття. Перше поняття – це провінція. Україна – провінція Російської імперії, Австро-Угорської імперії і так далі. Друге поняття – це криваві землі. Це поняття Снайдера, так? Провінція – це там, де немає історії, де нічого не відбувається. І нам намагалися нав'язати цей образ. Або, казали, зокрема, російські класики, у вас була історія, але у вас не буде майбутнього. Майбутнього, у вас є минуле, у вас не буде майбутнього. Мені здається, якщо зрезумувати сенс поеми «Полтава», то приблизно от воно про це. А з іншого боку, Снайдер нам показує, що Україна в центрі історії ХХ століття, але бути в центрі історії – це насправді, м'яко кажучи, не дуже приємно. Тобто це завжди передбачає трагедії і страшні речі. І у нас зараз враження, що ми зараз в центрі історії, і у багатьох зараз враження в світі. Але є ризик, є великий ризик, що що ми знову опинимося в цих кривавих землях, і ми не зможемо виринути з цього моря крові. Чи ти бачиш вихід з цього? Ну, воно працює, так? Воно працює, але воно не посилює твій звук, воно послаблює його, тому говори голосніше. Я не думаю, що ми потонемо в крові і що ми програємо. І навпаки, в мене така візія досить оптимістична. Мені здається, що попри всі трагедії, які ми зараз переживаємо, ми зараз, можна сказати, я так сподіваюся, ми вже пройшли дно трагедії. Ну, тобто, гірше не буде. І кожен з нас, до речі, сподівається на це. Мені здається, та візія провінції, яка була накинута Україні, вона шляхом цього історичного, великого історичного перетворення, яке ми зараз переживаємо, вона долається в історичний спосіб. Тобто, зараз інша проблема. Мені здається, ми долаємо свою провінційність просто тим, що здобуваємо суб'єктність. Так? Ми починаємо означати щось окреме в цьому світі. Так? Ще донедавна ми нас асоціювали з певним світом, з російським світом. Тепер ми є емансиповані вже в геополітичному сенсі. Ми емансиповані були вже як громадянське суспільство. Суспільство здатне протистояти великим трагедіям, так? Ви подивіться, що з нами відбувалося за останні 9 років. Ми
Зруйнували свою провінційність, закинувши себе в світ. Близько 5 мільйонів біженців зараз один на один зі світом. Тобто так, вивчають норвезьку мову, ісландську мову, вчаться в школі. Всі 5 мільйонів? Ну, дуже ну, я маю на увазі 5 мільйонів людей, закинутих у світ. Тобто, ну це великі цифри, тобто, це великий рандеву зі світом відбувається. Тобто, ми вже не можемо бути провінцією, ну, тобто, ми, ну, який у нас буде статус. Так, я бачу наш статус, що ми будемо форпостом західної цивілізації. Фортецею західної цивілізації або жандармом Європи. Але жандарм в пожинному сенсі слова. І це дуже велика зміна. Для українців це дуже велика зміна. Тобто всі ці комплекси, про які говорив Шевельов, долаються впродовж кількох місяців зараз. В дуже інтенсивний спосіб. І мені здається, що ми стоїмо перед якимось таким великим вікном можливостей, а водночас зараз ми змушуємо себе говорити про якісь речі, які, ну, знов-таки, ну, ми не можемо застрахуватися ні від чого, так? Але водночас от ми зібралися і намагаємося своє місце в світі знайти. А насправді ми вже знайшли його, так? Нам не треба його шукати. Тобто все, ми знайшли. От зараз от ми просто в тому моменті, коли ми не можемо, ми всередині дуже бурхливого процесу, ми з цієї середини не можемо говорити про себе, тому що ми є учасниками процесу, який ще не завершився. І це великий шанс для України. Ця війна, знов-таки, ну, ми її не вибирали. Ми її не вибирали. Ми її зробили своїм шансом. Своєю мужністю, своєю витривалістю, своєю здатністю до простого, до того, що нас відрізняє, наприклад, від інших постсовєтських народів. Тому так от, ну, для мене мені здається, що все буде добре, так? Але не одразу. Але головне з нами вже відбулося. Ми вже відбилися мінімум як фіни, мені здається, в цій історії. Вже мінімум як фіни. Тобто далі тільки треба розвивати цей успіх і треба добивати гідру. Так, треба добивати гідру. Треба добивати Російську імперію. Це наша, ну, знаєш, це така, можна сказати, зміна, рольова зміна, така велика рольова зміна від провінціала, затурканого і з вкраденою історією. Ти перетворюєшся на істоту, твоє суспільство, твій народ, твоя країна перетворюється на істоту таку своєрідну, яка завершує певний історичний проєкт, який ми, до речі, і почали свого часу в цих стінах. Можна сказати, ми почали цей проєкт в цих стінах, і в цих стінах ми його завершуємо, по суті. Так, ти хочеш з цієї дискусії прямо розпочати завершення проєкту під назвою «Російська імперія». Я хотів би, Діано, вас спитати. Передай через Вахтанга мікрофон, Андрій. Ми з Діаною, у нас колись була дуже цікава розмова про Пінзеля в рамках українського культу, такого циклу нашого суспільне ми робили. І тоді ми почали обговорювати страшенно цікаву тему, яку я б назвав певну діахронію нашої культури, порівняно з таким, умовно кажучи, європейським каноном. Ми говорили про Пінзеля, ми те саме можемо говорити про Сковороду. До якої епохи він належить? Так? Про Пінзеля ми говорили, це барокко, чи може рококо, чи може це експресіонізм, чи може ще щось. Можливо, це якось велика сила нашої культури? Це те, що ми нібито говоримо, ми нібито таку синкопу даємо, так? І нам здавалося, що це ознака провінційності, що ми не попадаємо в ноти, умовно кажучи, у нас з'являється барокко тоді, коли воно там, коли у Франції вже рококо і просвітництво і так далі. Але з іншого боку, саме той момент, що ми ніби попадаємо в такі між епохами, і ми не можемо дуже чітко класифікувати наших митців, наших поетів, письменників. І я хотів би, щоб ми ще про Шевченка поговорили. Можливо, це наша велика сила. Це дуже гарний такий пасаж,
Та, мені б дуже хотілося на такій високій ноті його підтримати. Але те, що я спостерігала після 24 лютого, з одного боку, підтверджує нашу тодішню розмову про Пінзеля, вона, здається, минулого літа була. А з іншого боку, така дуже велика тривога. Моя персональна, вона суб'єктивна, але якраз стосується цієї діахронії. Річ в тому, що з одного боку сучасні художники в Україні надзвичайно активні. Вони так само ведуть такий певний волонтерський спосіб життя. Дуже багато художників продають свої роботи, щоб придбати реанімобілі. Дуже багато художників намагаються вивести різними шляхами твори на захід, на аукціони серйозні, анонімно. Так само я бачу, що в мережі курсують дуже багато творів, не тільки тих, хто робить постери. Я думаю, ви самі знаєте, так? Кожного дня новий постер. Ми живемо вже в цьому. А й дуже багато тих, хто просто-напросто робить якісь меми, якісь замальовки, так, виставляє своє мистецтво тут же, отут. І одночасно це все стає анонімним. У нас зараз, за цим словом «ми», так, формується деяке таке колективне уявлення про українське, в якому неважливий автор. Це дуже, ну, якби несподіваний ефект. Якщо я вам зараз скажу пароль такий, наприклад, «Півник з Бородянки». Ви всі знаєте, про що це? Але хто творець цього півника? Навряд чи хтось із вас згадає. Хоча зусиллями там галереїстів, мистецтвознавців знайшли, хто творець цей, да? Хто зробив цю форму. Все, він став анонімним, він став півником з Бородянки. Хоча це масове мистецтво середини ХХ століття. Те саме відбувається з творами Марії Примаченко. Да? От врятували твори Марії Примаченко з краєзнавчого музею, в якому було 400 інших творів. Про них не згадують, навіть хто там був. Розумієте, за оцим формуванням ідентичності, що таке нове українське, це точно нове українське, нові українські митці, нове українське мистецтво, сучасне, несучасне. Тепер це неважливо. Трошечки стирається авторство, яке так чи інакше, наприклад, встановлювали стосовно Пінзеля, також непросто. Його дуже швидко забули. Він зник. Його забули майже на півтора століття. Не так просто було і з Сковородою, як ми знаємо. Його цитували не одразу. Знадобилися зусилля, щоб почали говорити «Сковорода, Сковорода». І дуже великі зусилля. Так само і зараз. Оця тенденція, що в візуальному формується деякий оцей, да, колективне українське «ми» візуальне, дуже яскраве, дуже декоративне, дуже в якомусь сенсі колористично-агресивне, так, яке входить в певну діахронію з тим, що насправді відбувається в сучасному мистецтві європейському. Я не знаю, чи плюс, чи мінус, але це... Те, що я побачила. Це дуже цікаво. Ну і знову ж таки, а можливо, ми дивимося на мистецтво, так, через призму оцього культу індивіда, культу індивідуальності, культу авторства. Ми ж розуміємо, що це далеко не завжди так було. Ми не можемо з такими критеріями підходити до середньовічного мистецтва. Ми не можемо певною мірою до навіть до німецького романтизму підходити, там теж був такий... Каспар Давід Фрідріх, це дуже яскраво. Так, але ці люди публікували, наприклад, в Атенеумі перепублікували тексти без авторства. Я хотів би до Тараса перекинути це питання. Те, про що Діана говорить, це означає, ну, я би його теж продовжив і сказав, що для митців, для письменників, для співаків, для музикантів, зараз в Україні бути громадянином, можливо, важливіше, ніж бути митцем. І
І з одного боку, ми можемо бачити тут проблеми, а з іншого боку, коли перед нами стоїть питання, що таке ангажоване мистецтво, мені здається, ми не зовсім розуміємо, а яким може бути іншим воно. Так? Що ти про це думаєш? Ну, вочевидь, в твоєму питанні є такий натяк на ідеологічну забарвленість мистецтва, але я зі свого боку не бачу тут якоїсь величезної проблеми. Та? Тобто мистецтво, от в нас останніми часами говорять про, є така навіть фраза, та? Я поза політикою. І от мистецтво поза політикою, та спорт поза політикою. Та. Політика, тобто, поза політикою. Політика, можливо, поза політикою. Та. Тобто йдеться про те, що можна, нібито, можна займатися якимось такими, таким пуризмом якимось своєрідним, та, суто формалізмом, не знаю, якимось. Та. Ну, як на мене, це абсолютно хибний крок, хибне розуміння, чого б то не було, нехай це буде і мистецтво. Та. І так було завжди. Та. Тобто, якщо ти, бо я пропоную в цьому сенсі говорити про ідеологію в широкому сенсі цього слова, як про сукупність ідей. Про сукупність ідеї тут уже ти обираєш, тут до вибору, до кольору. Та? Тобто існує цілий спектр цих ідей, не обов'язково йдеться про соціально-політичні доктрини. І зрештою, ось, тобто ти декларуєш в такий спосіб, та? Через цю сукупність ідей ти декларуєш свою позицію. І говорити, що в тебе позиція поза позицією, та? Тобто це вже не випадає, тому що ти все одно, тобто ти, якщо ти поза політикою, то я завжди кажу так, то ти не їздиш в громадському транспорті, ти не сплачуєш податки, та? Тобто ти не сидиш тут на дискусії, наприклад, та? Тобто тебе нема. І так, і це стосується будь-якої сфери, будь-якої сродності, якою ти зрозуміла чи зрозумів, що ти будеш займатися. І тому для мене це абсолютно нормальні речі, та, коли митці, наприклад, та, музиканти чи художники забарвлюють. Та. Я спостерігаю, от пані Діана дуже слушно сказала про сучасних художників, які включаються, та, оце мистецький фронт такий своєрідний. Я спостерігаю теж за кількома художниками. Мені, я був вражений, що Жанна Кадирова, наприклад, вже декілька мільйонів зібрала на Збройні Сили. Та? Тобто це людина, яка може ось так повернути, та? Своє мистецтво і свою позицію. І зрозуміло, це цікаво, що прізвище в неї Кадирова. Та? Вона сама про це, я би не сказав, якби вона це сама не сказала, я б це не згадав би ніколи, та, очевидь. От. Так само я дивлюся, як цим займається Левтина Кахідзе. Та? Тобто вона їздить завжди, от нещодавно, сьогодні я дивився навіть стрічку Фейсбука і бачу, що вона реагує буквально те, що відбувається в нас, вчора відбулося, та? І сьогодні, як вона говорить з французами, наприклад. Та? От, тобто художник завжди декларує свою ідеологічну позицію. Та? Тобто, і в такі моменти, як зараз ми переживаємо, це момент величезного загострення, та? От, як Андрій казав, цієї турбулентності, яку ми, можливо, і не обирали, та? Ми і не хотіли, щоб так закрутилося. Та? Але от ми змушені реагувати, і я думаю, що уникати зараз такої реакції ну, просто неможливо. Та? Тобто це виклик. Виклик, на який ти, як от свобода, якою не можеш позбутися, та? Вибір, якого ти не можеш оминути. Та? Тобто, от я думаю, що ці речі зараз, і знову ж таки, та? Тобто, я хотів би, щоб ми говорили про це в ширшому контексті, це стосується не тільки мистецтва. Ти говориш про ідеологію, мені здається, що тут щось глибше, ніж ідеологія. Так? Ну, тобто ми ж цю позицію займаємо не тому, що ми віримо в якісь ідеї.
Та ми позицію цю займаємо, тому що це для нас to be or not to be. Це абсолютно екзистенційне питання. Але це теж ідея. Ну, не знаю, не знаю. Це інстинкт, правда ж? Мені здається, що, знаєш, одна справа там читати Шекспіра і просто дивитися на це, а інша справа, коли ти просто відчуваєш це на своєму досвіді. Я хотів би перейти до Вахтанга. По-перше, я хочу попросити тебе зреагувати на те, що ти не почув. Але я хочу задати інше питання. Ти знаєш, мені здається, що від 91-го року до, мабуть, 14-го головна дилема України була, ким учнем, кого ми маємо стати. Тобто, і був великий дрейф, що ми відходимо від учнів, бути учнями руського міра, до бути учнями Європи, Західного світу і так далі. Мені здається, зараз ми ставимо питання набагато по-іншому. Так? Це питання, виявляється, що ми можемо навчити багатьох, так? Що у нас можуть багатьом речам вчитися. От, наприклад, в мене така от, я коли ходжу по музеях сучасного мистецтва західного, мене вражає один простий елемент, наскільки неемоційним є візуальне мистецтво сучасне, наскільки воно пішло в крен критичного мислення, інтелектуалізму, інтерпретації, цікавості, але там немає емоцій. І я думаю, можливо, це велика проблема, можливо, ми можемо по-іншому дивитися на те, яким має бути сучасне мистецтво. Але я про інше хочу спитати, Вахтанг. Якщо ми стаємо певною мірою вчителями, чи немає тут ризику, що ми скажемо, ну так, у нас третій шлях, ми краща нація, ніж інші, ми сміливіші за інших, ми by default апріорі краще. Мені здається, це дуже велика небезпека. Як з цієї небезпеки вийти? Ну. А, це. А я хотів заспівати і нічого. Просто тембр твій голос перетворюється на тембр Тараса Лютого. От зрозумів. Ну, по-перше, направду. Я відповідаю на те, що я не почув. Ситуація інша, і тому в цій ситуації ми якось інше на все реагуємо. Тобто, ну, уявіть цю розмову рік тому, от таку саму. Ну, по-перше, вона не тут би відбувалася, а трохи вище. Так? І це все змінює. Маска. Як варіант. А зараз що, ковіду нема? Ковід є, масок нема. Чомусь. Тому ситуація все змінює, по-перше. Друге, вчитель-учень. Мені здається, що це комплементарні позиції. Якщо вчитель забуває, що він має навчатися в своїх учнів, то він перестає бути вчителем. Якщо учні не вдячні своєму вчителю, то вони не учні. Тому я не бачу тут проблеми. Ми вчимося точніше, не в Європі, тому що в Конфуці. Ні, в Конфуці я не буду вчити. А, думав, що мікрофон підсилює, все ж таки, так. Да. Отже, ми вчимося, і при тому ми залишаємося вчителями і навпаки. Якщо вчитель не вміє вчитися у власних учнів, то він деградує. Якщо учень не шанує власних вчителів, то він також деградує, ніколи не може стати вчителем. Тому наші стосунки не з Європою, а з нашими сусідами. Тому що ми Європа, це очевидно. Вони такі. Так, то чомусь ми вчимося, чомусь ми маємо навчитися, і це нормальні стосунки. Тут немає якоїсь пихатості, бундючності, зверхності. Немає вертикалі, є суцільна горизонталь наших стосунків, і це і є Європа, це те, що ми любимо. Це те, зрештою, за що ми боремося. Та, щоб жити от в цьому горизонтальному, комфортному світі, де ми можемо грати роль вчителів, учнів тощо. Щодо того,
як це змінюється? Ну, ми неодноразово про це говорили і з тобою, і всіми разом. От наша місія, місія там інтелектуалів, митців в Україні. Мені здавалося, і нам здається, здавалося на початку цього сторіччя, що наша місія просвітницька, що ми сюди несемо Європу. Тобто ми там навчилися чомусь, і як вчителі сюди це принесли. І ця місія, ну, якщо вона не вже completed, то вона, в принципі, ну, щось ми зробили. Да? І це продовжують робити вже наступне покоління. Але потім ми відчули, що цього замало, що треба розповідати не лише Україні про світ, а світу про Україну. І ми намагаємося це робити. Але потім ми зрозуміли, що і цього замало, що треба розповідати ще Україні про Україну. І так. Світу про світ. І нарешті світу про світ. Так? І оце дуже важливо. І от тут ми в такій ситуації і учнів, і вчителів. По-перше, коли ми розповідаємо світу про світ, ми начебто вчителі. Але ми маємо бути водночас дуже чуйними, ми маємо чути, що ми можемо розповісти про світ, про що ми теж неодноразово говорили. І дуже неодноразово його наводимо, це Сергій Плохій, який розповідає про Україну, але водночас про світ, і світу такі цікаві історії про Україну, які цікаві світу. Україна – брама Європи. Ukraine Gates of Europe. О, що, в Європі є... Да? Я пропустив, да? Да? Вже казав. Просто Андрій хоче цю браму назавжди зачинити, розумієш? А може відсунути? Може відсунути туди за Урал? Зачинити, але де? Отже, тобто, от та ситуація, коли ми розповідаємо світу про світ, ми в обох позиціях. Тобто ми начебто вчителі, які розповідаємо світу про світ, нашу візію, але якщо ми будемо говорити лише з нашої позиції, їм буде не цікаво. Тобто ми маємо почути, ми маємо знати, як розповідати світу про світ, щоб їм було цікаво. І це завжди складна ситуація, бо от просто кейс. От зараз я читаю, там мене запросили в Швецію, і я перше питання, а русня буде? І мені так менторські кажуть, ну, мабуть, ви весь час працюєте в Німеччині, і ви розумієте, що там багато русні, та там багато русні, а тут не може бути. І мене перше питання, а Нобелівські премії за мир останні два роки? Це ж в Швеції відбувається, так? От я їх запитаю, як вони відреагують? Не знаю. Та? Тобто це в Норвегії. Норвегії, поруч. Ну, окей. А, в Швеції не можу, в Норвегії, да, пробачте. Ну, от, бачите, я помилився. Але це... Це правильно ти сказав. Підтримай, друже. Ну. Ну, це ж сусідні держави. Тобто вони вважають, що там... А, окей, пробачте. Але я до того, що, ну, от... Вони вважають, що я працюю з Німеччиною, і там в Німеччині дуже багато російських впливів, а от там на півночі Європи цих впливів немає. Є, та, однозначно. Та, і усюди, і в Швеції також, і в Фінляндії, ясно. Та. Що нам з цим робити? Як їм розповідати про цю ситуацію? Не знаю, тому що часто, коли я щось кажу, на мене дивляться там, як на нацика, який... прийшов з агресивними якимись наративами про те, що всіх росіян треба вбити, хоча я цього ніколи не кажу. Так? Тому це важка місія, але це наша місія. Ми маємо розповідати світу про світ, і про Україну, і про Росію, і про наш регіон, і про Швецію, і про Норвегію, і про Німеччину. Якою мовою? Дуже важко знайти оці слова. А давайте поміркуємо от прямо зараз. Що... Ми знаємо про світ, не про себе, а про світ. І чого він про себе ще не знає. Мені здається, що, наприклад, продовжуючи думку Андрія, одна з цих думок – це те, що світ 21 століття не буде світом миру. Він не буде світом суцільних відкритих брам. Він буде світом дедалі більших конфліктів. І треба вчитися жити в цих конфліктах. Андрію, що ти думаєш?
існує якась така, ніби знаки зміни віг великих, так? От щось закінчується, щось починається. Нібито має настати кінець глобалізму, так? Глобального світу, цього розуміння нашого такого, ну, розуміння в сенсі західної цивілізації, що існує якась, якісь певні, ми живемо в світі більш-менш схожих тенденцій, ми пов'язані економічно, ми пов'язані, навіть якщо не пов'язані політично, ми обов'язково пов'язані всі економічно. Щоб підтвердила наша війна, ілюстрацію цього, власне, того, що неможливо закрити глобальний проєкт. Ну, тобто, його закриває Трамп, його закриває Путін, кожен з цих проявів цього кінця світу, так, кінця світів. Війна, наша війна з Росією – один з таких знаків. Так? Ну, от, вибори Трампа були в 2016 році, безперечно. Війна в це все ознаки того, що глобальний світ тільки за ним майбутнє, насправді. Так? Тобто ми приречені, але та історія, в яку властиво ми потрапили, власне, от я коли Вахтан говорив, а я так думаю, якби серед нас сидів хтось, хто не знає української, наприклад, англомовна людина, і якби він слухав, так, що він зрозумів? Він би зрозумів, що про щось солодке говорять. Sweet. Я от думаю, що десь наша місія якраз, місія України з нашим входженням остаточним, так, в цей світ правил і обов'язків, так, світ свободи і відповідальності, де ти не просто буваєш номер десь, як от росіяни, російські люди Росії, так? Хто вони? Чи вони громадяни, чи вони суспільні істоти, чи вони політичні істоти? Ну, ми знаємо, хто ми, так? Ми вже на певній сходинці. Це, власне, от ти говорив про те, що є велика проблема, що ми переоцінюємо, так? Якось, ну, тобто показувати свою якусь вищість. Якось я стрибаю так. Ну, про глобальне спокійно, спокійно. Так. Вибач, будь ласка, я стрибаю під кінець дня уже багато думок. Так, я... Ти просто боїшся, що зараз буде блекаут. Це нормально. Так, та, я передам та, фахівцям. Слухай, але я от зреагую, ти кажеш, що глобалізм, ну, уявлення про те, що ми живемо в одному великому світі, його намагання його зруйнувати, вони не увінчалися з успіхом, але я би сказав, що певною мірою вони увінчалися успіхом, тому що світ, в який ми входимо, і Україні треба мати відповідь на це із культурної, з політичної точки зору. Це світ різних глобалізацій. Є європейська глобалізація, яка конкурує з американською глобалізацією, і вони в клеші, і ми не знаємо, чим ця конкуренція закінчиться. Насправді ця війна, вона знову зближує Європу з Америкою, слава Богу. Є китайська глобалізація, вона абсолютно інша. Велика, мені здається, не хочу сказати драма, але, скоріше, дурість Росії, це те, що вони захотіли побудувати свою глобалізацію. І це точно вони, їм не вдається. Але от, Діано, до вас, якщо я вам скажу таку річ про українську культуру, знову ж таки, що одна з сил української культури – це вміння поєднувати традицію і модерність. Це той клеш, який ми бачимо зараз в світі скрізь. В Америці цей клеш очевидний. Країна розділена на двоє. Франція те саме, Польща те саме, Британія – Брекзіт. Дуже багато. Країни, які не розділені за цим критерієм, тобто прогресисти проти консерваторів, це скоріше країни, які схожі на нас. Це Балтійські країни, наприклад. І мені здається, в нашій політичній традиції, культурній, цього ніколи не було. Тобто не було цього клешу між, умовно кажучи, консерваторами і прогресистами.
Сила нашого мистецтва полягає в тому, що це постійна модернізація і традиціоналізація водночас. Це можемо про наших модерністів в літературі про це говорити, про Лесю, про Коцюбинського, про Ковилянську. Можемо про авангард про це говорити. Так, весь український авангард так чи інакше будується на цьому. Можливо, це наша велика сила теж. Дякую за це питання і за цю підводку, тому що дійсно там Богомазов, Екстер, Малевич та їхнє вміння побачити народне, архаїчне, плюс Архипенко, який подивився на архаїчну скіфську бабу і придумав абсолютно новий образ жінки 20 століття, жінки без обличчя. Жінка, яка розчісує волосся, у неї цезура замість обличчя. І це змінило абсолютно, ну, взагалі уявлення, що може скульптура. Да? Тобто подивився на архаїку і придумав нову модерну скульптуру як таку світу. Але в цьому сенсі нам повертати авангарду українськість. Це нам треба зробити, тому що він весь промаркований російським. Його треба, ну, якби забрати назад, так, придумати, яким чином показати. Ні, це українські пейзажі, ні, це українська колористика, ні, це українські ритми, ні, це українська архаїка. Так, от весь час ніби, ну, цей авангард завертати на оце там колективне українське, так, яке, як ми знову ж таки знаємо, в політичному сенсі український проєкт був сформований в кінці тільки 19 століття. Але мені здається, якщо говорити про світ, що нам, що ми можемо йому розповісти, щоб не бути менторами, і що йому дати, так, так мовити, великий такий виклик. Дивіться, яка виходить річ цікава. Єдина нація, яка вкрала у іншої нації артефакти, історію і навіть назву. Це те, що ми називаємо Росією. Тому що артефакти археологічні – всі звідси. Ідея імперії – звідси. Там вбрання навіть, орнаментика – звідси. І так далі. Починаєш роздивлятись. Ікони всі – звідси. Русь раптом стала київська, тому що треба підвести до московської. Єдина нація, скажуть мені, а британці, вони також колонізатори. Нічого подібного, британці вивозили з Парфенона мармури і не казали, що це британське. Або з Індії, вони вивозили індійське мистецтво і не казали, що це британське. Так само Наполеон вивозив єгипетське мистецтво і не казав, що воно французьке. Єдина нація – це росіяни, які забрали у нас, у українців, історію, культуру, артефакти, ідентичність, апропріювали його і стали великими. Мені здається, якщо говорити про антиколонізаційний взагалі процес в світі, то ми якраз є ті, хто можуть показати, яким чином відібрані артефакти, відібрана історія, переписана історія, та спотворює все. І це можуть показати тільки українці, відстоюючи, що це наше. От. Поки що от цього виклику відстоювати, що це наше, забирання цього нашого, ну, сил мало, мені здається. Але це дуже велика історія, до якої можуть прислухатись Тейт, до якої може прислухатись там, я не знаю, Дорсе, да, до якої може прислухатись Метрополітен музей, Національний музей в Токіо може прислухатись, бо там Бурлюк є. Розумієте, от куди не подивишся, якби наше промарковане рус, от рус, навіть якщо це колти, да, якщо навіть колти з нашими, які вироблялися тільки в Києві, так, але все одно вони підписані навіть як етикетажі, рус, все. Тобто наші зусилля, наша, мені здається, оце надзусилля, де ми ментори, не ментори, але де є, ну, оця, ми можемо стати Персеєм, який відрубає, ну, не гідрі, але медузі голову. Да, от це тут. Як, ну, вибачте за пафос. Ну.
Ну, гідра, це ж там же пташка велика. Ну, добре. Ти хочеш сказати, що там постійно відростає нова. Це дуже важливий, дуже важливий нюанс. Про, і це, мені здається, підводить нас до теми імперії. Що таке імперіалізм, Вахтанг? Я до тебе хочу звернутися. Ми з тобою теж про це багато говоримо. Російський імперіалізм інший, ніж британський, французький, бельгійський, тому що іспанський, тому що це колонізація близьких територіально, часто етнічно, лінгвістично. І про це ще і Шевельов, мені здається, теж писав, про те, що російський імперіалізм передбачає асиміляцію. Так? Коли відмінність, якщо, умовно кажучи, британський імперіалізм каже, колонізатор каже до колонізованого, ти відмінний від мене, ти ніколи таким не станеш, як я. І відмінність – це інструмент панування. У російському імперіалізмі навпаки, ти ніколи не станеш не таким, як я. Це їхня теза. Відмінність, тотожність тут інструмент панування. І тут ми західному світу говоримо, слухайте, той імперіалізм, ваш імперіалізм, це не єдиний імперіалізм, є інші типи. Хто вам дозволив бути єдиним злом на планеті? Але у них ця думка поширена. Але таким самим, мені здається, є і китайський імперіалізм. І, можливо, деякі інші, так? Колонізація близьких через асиміляцію, через якраз стертя обличчя, мови і так далі. Що ти думаєш? Я би перше відштовхнувся від того, що Діана казала. Тут амбівалентна дуже, і з огляду на те. Те, що Діана казала, і з огляду на твоє питання. Да? Тому що тут є певна небезпека, тому що російський імперіалізм, направду, відрізняється від будь-якого іншого. І від китайського, мені здається, також. Про Китай можна окремо говорити, але це дуже велика тема. І з одного боку, я погоджуюся з Діаною, що нам треба повертати своє, але з іншого боку, до якої межі, аби не розчинитися в їхньому. Ну, з візуальним мистецтвом не так складно, а от з літературою. Умовний кейс Гоголя. Да, от Гоголь. От. От і почалося. Да? Тому тут я замовкаю. Або Сковорода. Тому... Я навіть скажу, чому. Росіяни стільки не малювали ні Гоголя, ні Сковороду. Ми їх намалювали. Зі Сковородою зрозуміло, після того, як вони знищили музей Сковороди, вони сказали, це не наш. Та? Тобто вони вже віддали. Та? Дякувати Богу. В такий жахливий спосіб. Та? Чи дияволу. Щодо імперії. Так, і дуже важко, знов-таки, якщо ми розмовляємо з нашими колегами в Європі, в Штатах, пояснити їм природу Російської імперії. Тому що в мене є така метафора, що Росія має всмоктувальний характер. А от, це, як, це така вста, да. Що це як приявка. Якщо інші імперії, вони експансійні, да, вони захоплюють території, приходять, то Російська імперія навпаки смоктує, так, виснажує навіть саму себе. Так, і от навіть цей образ ресурсної імперії, так, тобто, що вони, зрештою, живуть лише за те, що вони нічого не створюють, вони просто мають ресурси, які висмокчують з землі. Так само вони висмокчують з сусідніх народів все, що можуть. Так, і в такий спосіб створюють свою удавану вепч. Але тут пастка. Ну, от, наприклад, німецький нацизм. Він жахлива ксенофобія. Чому? Тому що він просто знищує чуже. Він каже, євреї і роми не існують, їх треба вбити, слав'яни – це раби аріїв. Та, це такий те, що я називаю ексклюзивний нацизм. Російський нацизм і російський нацизм насправді старіший за німецький. Він завжди був, є і буде. Якщо нації немає політично, а нацизм є. Так. От, він інклюзивний. Це те, що про що Володя говорить. Тобто, якщо нацисти кажуть, євреїв і ромів треба вбити, тому що це не арії,
то росіяни кажуть, ми не будемо вас бивати, якщо ви визнаєте, що ви такі самі, як ми, ну, але майже такі самі, як ми, ну, такого другого гатунку. Але що це означає? Ми маємо жити, як отці, от так жити, ми так не хочемо жити. Це жахливий спосіб буття, це жахливий трип життя. Це одвічне рабство. І завжди це модус вівенді їхній. І от в чому специфіка цього інклюзивного нацизму? Я тут послуговуюся, потрохи розвиваючи ідею свого вчителя, німецького філософа Бернарда Вальденфельза, який говорить про те, що рівень цивілізованості суспільства залежить від низького рівня ксенофобії. І я тут з ним абсолютно погоджуюся. Так? Ну, подивіться на розвинуте суспільство. Там доволі низький рівень ксенофобії. Але от те, що не відчуває Вальденфельс, і от ми постійно з ним, тут у нас суперечка виникає, що от є специфічний інший спосіб ксенофобії, коли я не знищую чуже, а я перетворюю його, перетравлюю. От тому образ пиявки. Я готовий чуже прийняти, але таке свійське чуже, як таку собачку. Такі собачка свійські поруч зі мною. От хахол в шарафарах може жити поруч зі мною. А українець гідний, з іншою культурою, з іншою мовою, з іншою традицією, з іншою історією – ні. Да? І тому, от мені здається, той образ, який Орвел створив в 1984, він дуже потужний, ми маємо використовувати. Пам'ятаєте, чим закінчується 1984? Да? Коли, ну, там інша агенда, там не можна займатися сексом, не може бути коханням між людьми, бо це заважає тоталітарній системі. Але коли їх ув'язнюють, цю пару людей, головного героя і його коханку, що від нього вимагають? Від нього вимагають не просто, щоб він від неї відмовився. Він готовий від неї відмовитися заради збереження не свого життя, а її життя. Від нього вимагають, щоб він внутрішньо перестав її кохати. Тобто, щоб він перетворився на таких самих нелюдів, як от ті люди, які його катують. І пам'ятаєте, що вони з ними роблять? Вони надягають йому на обличчя маску у вигляді ґратів, і за ґратами щури. Це найбільший жах його життя. Та щури. І от перед ним щури, які можуть знищити його обличчя. І в цей момент що з ними відбувається? Він реально перестає кохати цю людину. І коли його відпускають, і він виходить на волю, і зустрічає цю дівчину, він розуміє, що він її більше не кохає. Оце те, чого від нас прагнуть росіяни. І вони залишать нам життя. Вони перетворилися таких самих покидьків і нелюдів, як вони. Це інклюзивний нацизм. І для мене це нацизм певною мірою жахливіший. Ну, це такий же рівень жаху. Від мене вимагають, тобто коли приходить вбивця і каже, ти не маєш жити, ну я принаймні можу з цим. Вбивця і каже, я вб'ю не тебе фізично, я вб'ю те, що для тебе важливо. Я вб'ю твоє кохання, я вб'ю взагалі твою можливість бути людиною, кохати, ставитися до іншої людини так, як ти звик. І для цього я застосую будь-які методи. І вкраду пральник. Наприклад. От. І оце і є той інклюзивний нацизм, який є постійним способом існування Російської імперії. Причому не лише зараз. Я певний, що це було завжди від там московитів Івана Грозного, через Петра, царів цих, яких вони дуже люблять, тим всіх цих Романових, потім більшовички, а зараз Путін. Я собі просто уявив туроператорів російських, тури в Сибір, нацизм all inclusive, так? Я задам вже останнє питання і прошу вас включатися, задавати питання до Тараса. Ну, не можу не спитати про Сковороду, так? В тебе вийшла книжка про Сковороду. Але я хотів би через Сковороду, щоб ми зачепили все ж таки питання нашої розмови. І мені здається, Сковорода – це дуже цікавий зараз приклад того, як наша культура може бути дуже актуальною для світу. Тому що я от так би зрезюмував деякі думки Сковороди, що це філософ
персональної природи. Це філософ, який каже, природа не є таким уніфікованим чимось, як у Декарта, чи, не знаю, модерній західній філософії. Природа у кожного, в принципі, своя. І ти маєш в своєму житті заглибитися в це, в свою природу, і зрозуміти її, і йти цим шляхом. І певною мірою це стара давньогрецька мудрість, що ти маєш вибрати самого себе. Стань тим, ким ти є. Говорив, здається, ще Піндар. Так? Потім Сковорода – це, в принципі, про це. Це такий ін'єкція есенціалізму в екзистенціалізм. Вибачте за, такі, за таку термінологію. Так? Тобто він так, я так... Сковорода, який іронічно посміхається, читаючи Сартра. От мені дуже цікаво таке, таке уявити. Так? Тому що Сартра, який думає, що ми абсолютно вільні, ми творимо самих себе, і Сковорода, який розуміє, так, ми то вільні, але в принципі те, що ми обираємо, ми все одно обираємо самих себе. Те, який зародок, який в нас є. І фактично це є рецепт щастя. Так? Обрати самого себе, а не когось іншого, не імітувати когось іншого. І виявляється, що те, що цей чоловік говорив у 18 столітті, дуже актуально зараз. Що ти думаєш? Ну, по-перше, хочу зреагувати спочатку на те, ти декілька питань тому поставив, кажеш, давайте всі помислимо, що таке мене ти так по-сократичне, по-сократичному так поставив питання. Давайте зрозуміємо те, що ми не знаємо. Так, бігом. От, я думаю, що це якраз пастка в тому сенсі, що там інтелектуал, філософ, надто філософ, не повинен бути оракулом, заглядати в майбутнє, та? Тобто нам би розібратися з минулим і з теперішнім, та? Тобто осмислити ці феномени, ці події, які з нами сталися. Тому в цьому сенсі слушно те, що Діана говорить про те, що як з Архипенком, та? Тобто ти дивишся в архаїку, і в сучасності в тебе постає абсолютно інший смисл, інший витвір тебе виходить. Та? І в цьому сенсі ти футурист такий своєрідний, умовно кажучи, я зараз не до течії апелюю. Та? Так, очевидь. От. І, власне, приклад з Сковородою – це той самий приклад. І ти кажеш, порівнюєш з Сартром. Я теж, ну, щонайменше, два такі моменти, які Сартр, чи Сковорода – Сартр, Сартр – Сковорода в мене виникає. Ну, по-перше, Сковорода, який весь час маркує соціальний світ як пекло. Та? Пекло – це інші. От, це один момент, і другий, ну це вже в такій у Сковороди дещо недоекзистенціалізм, та, тому що справді Сковорода говорить про вибір себе, та, говорить про свободу вибору себе. Але Сковорода говорить не про те, що після цього вибору твоя сутність буде в кінці твого існування. Та? Тобто він навпаки говорить, та, що от знайди цю сутність, і в цьому сенсі він, звичайно, більш архаїчний, якщо можна так сказати, стосовно Сартра. От. Ну і нам часто хочеться, от я принаймні дуже часто зустрічаю питання такі, що от... Ну, чого ви носитесь з цим Сковородою? Та? Ну, Сковорода – це ж от вчорашній день, це ж ретроградіще якийсь такий. Нащо ви його зараз оце, більше з такою помпою святкуєте його в 300-ліття? Шевченку ви менше приділили уваги. Та? А почитайте, відкрите його текст, ну, там же ж суцільний русський язик. Що ж ви там, хіба ми можемо говорити про те, що це український філософ? Ми хочемо, де наш Кант український, а ви Сковородою носитеся. Та? І тут справді ми не розуміємо, напевно, оцих соціокультурних реалій, та, в яких ми і в цьому сенсі ми, напевно, ще не до кінця і подолали, якщо говорити отут, ставити питання, як Шевельов це робив, та, тобто ми не подолали якоюсь мірою ще свій провінціалізм. І в Російській імперії, в принципі, неможливий ніякий Кант. Та, тобто, і 4 роки, так.
Але все тому, що Калінінград чи Кенігсберг тодішній, та, не чинив спротиву Російській імперії. Та. Вони просто здали своє місто, 4 роки відмучилися і жили собі далі. Та. Тому ось вони от таким шляхом оминули сію чашу. Ну так, і досі кам де похований. Так, ну вони ж був час, коли вони маркували кантіще, це для них щось страшне. Між іншим, те саме, от коли Діана говорить про цю апропріацію, та, про цю кооптацію, вони ж так вчинили Сковородою так само. Та? Тобто Ерн так зробив. Ерн не хотів визнати, що російська філософія інспірована німецьким ідеалізмом. І це ж він навчив символіста Андрія Білого, щоб той написав, зачем нам в этом фоліанті ми всі утонем без льда, не говорите мені о Канті, зачем нам Кант? От є Сковорода, філософ русский, а не немець. Да? Тобто оцей страх німецької філософії, страх того, що ти можеш раптом визнати, що твоя філософія інспірована західною якоюсь традицією. Та? Оця боязнь, цей фізіологічний якийсь такий дивний страх. Та? Оцього всього. Та? Тобто викреслити себе передовсім та, з європейського західного контексту. Для цього треба знайти когось свого. Ну, в себе нікого немає, кого можна призначити руським філософом. І треба знайти, значить, ось на наших теренах в абсолютно яких диких, та, тут живе абсолютно неосвічений люд, кочівники, мало не кочівники. Та, не, значить, а отут приходить імперія і створює умови для того, щоб розкрився оцей самородок. І от його призначимо руським філософом. Ось, от... філософом? Третій Рим? Ну, там до філософії, там філософію треба знайти спочатку. От. Тобто, власне, повертаюся та, до того, з чого почав. Та? Тобто, я думаю, що нам не треба бути, посідати позицію таку профетичну. Та? Тобто, ми мусимо спочатку подолати оцей провінціалізм і зрозуміти, та? Зрозуміти оці феномени, які ми вважаємо архаїчними, які ми вважаємо власною відсталістю, та? Які ми вважаємо недорозвиненістю своєю. Та? Тобто ми фактично ще не знаємо себе. Ти говориш та? Про те, що ми мусимо говорити зі світом про Україну і зі світом про світ. Та? Ми ще з собою про себе маємо говорити. І я думаю, що це одна із... На іншому не заважає. Ну, я от з тобою все ж таки не погоджуюсь щодо цієї профетичності. Мені здається, якраз... Слава Богу. Мені здається, якраз... те, що Україна говорить світу з 14-го року, певною мірою світ, наші друзі починають зараз нарешті розуміти. Тому це нормально, що в деяких точках, це не тому, що ми такі розумні, просто в нашій точці, в нашій географії ми бачимо ці загрози майбутнього, деякі, які не бачать інші. Друзі, питання? Ого, клас! Добре, дякую. У мене складне питання, я спробую зараз його сформулювати максимально стисло. Отже, сьогоднішня тема – це Україна на культурній мапі світу. І виходячи із того, про що говорили шановні лектори і пані лекторка, мова йшла про те, що раніше це трактувалося радше про те, як Україну бачить світ. А тепер як Україна себе у цьому світі презентує. І тут можна було би зробити висновок про те, що це справжня наша деколонізація, це емансипація, нарешті, українська. Але при цьому у мене є питання про те, чи не накладає перегляд цієї взаємодії між світом і Україною новий тягар. Тут я наведу приклад Френсіса Фукуями. Тому що Фукуями написав про те, що от кінець історії, тепер світ буде демократичним, і приклад України, він йому, здавалось би, суперечив.
мовляв, ну дивіться, не все так демократично. Але Фукуяма дуже елегантно викотився з цієї ситуації. Він ствердив про те, що майбутнє справді демократичне у нашого світу, але демократія не береться ні звідки, за неї потрібно боротися. І Україна – це якраз цей новий приклад боротьби. Тобто Україна задає темп новій демократії. І це означає, що в Україні з'являється в світі цивілізаційна місія, якої українці нарешті, ну, вони з нею пишаються. Тобто це такий певний тягар, який світ наклав на Україну, побачивши в ній цей оплот демократії. Тобто світ нас не ловив, а коли нарешті почав, то одразу цим спіймав. І в мене є питання про те, чи ви не бачите нового тягаря, нової емансипації у цій цивілізаційній місії, яку наклав світ своїм баченням демократичного оплоту. Дякую. Ну, мені здається, що от це теж трохи відштовхнувся від того, що Тарас говорив. Не чуєш? Ні? Від того, що Тарас говорив, певною мірою от таке відчуття, що ми маємо якусь світову місію, це теж спадок травми імперської. От росіяни без місії жити не можуть. Розумієте? А є багато прекрасних... Ми можемо без місії. І є багато прекрасних народів, ті самі шведи сьогодні. Та? Даруйте, що сплутав їх з Норвегами. Навмисно це зробив, ви, мабуть, зрозуміли жарт. Вони можуть жити без місії. І дуже багато прекрасних країн, які живуть без місії, і скажу жахливу річ як філософ, без оригінальної філософії. Немає там якоїсь от оригінальної шведської, норвежської, данської Кіркегор є, окей, так? Але є дуже багато країн, де цього немає. Але вони дають абсолютно чітку модель, соціально-економічну, зараз вони екологічну дають модель. Так. Ні, я маю... Чи направду, ну це інше питання, чи направду, от в мене інше питання, чи направду для того, щоб народ був успішним, щасливим, нація політична, вона має якусь світову і космічну місію мати? Мені здається, що ні. Це також, от що наша емансипація, там емансипується від Російської імперії, але певною мірою ми емансипуємося в Росії. Окей, ми не росіяни, і тому ми маємо мати якусь місію, яка, ну, принаймні, такого ж рівня, як російська. Ні, не треба. Не треба ніяких місій, просто жити, насолоджуватися життям, бути щасливими. І ми це... Можна модератор втрутитися без мікрофона? Якщо ми так кажемо, що наш сенс нашої війни – це те, щоб ми просто жили і насолоджувалися, і жили нормальним європейським життям, і за це ви маєте нам дати... 30 мільярдів, 40 мільярдів, 50 мільярдів і купу хаймерсів, так ти свого слоніка не продаси. Не? Півника. Ні, так зрештою ми їм, тут така складна гра. Да? Чому вони люблять Росію? Вони ж люблять, там багато ідіотів, які реально люблять Росію, тому що вони ж вважають, вони уявляють своє життя без неї. Та, що от є якась така таємна, з якоюсь місією, та, з якимось містичним призначенням світового масштабу. Так? А ми кажемо, ні, нічого нема. Там порожнече, там лайно, та, там відсутність вбирали. І весь цей Пушкін з Толстоєвським – це просто лайно. Не треба нам цього. Забудьте про цю місію. Так. Ну, може, в них світовий світ. Так, да. Європейці не витримають. Так, да, абсолютно. Вони відразу падають. Так. Да. Тому я думаю, що наша місія розповісти світу, що взагалі місії немає. Треба нам місія. No mission possible. No mission possible. От. І весь цей... І весь цей... Дякую вам за інтелектуальну насолоду, а я питання до пана Вахтанга. Чи не занадто благородно ви назвали інклюзивний імперіалізм? Але ж інклюзивний... Нацизм. Нацизм, вибачте. Ну, в будь-якому випадку.
це про те ж саме, але інклюзивний передбачає включення, але забезпечення рівних прав. А тут не та історія зовсім, ну, тобто нас хочуть з'їсти. Ну, де в нацизмі йдеться про права? Ні, ну в нацизмі ні, а от інклюзивний, то я кажу, не той, чи той, чи не той це термін до нацизму російського. Ні, то інша інклюзивність просто. Просто ну. І тому теж дуже небезпечно, от коли, тому що інклюзивність для європейців це щось прекрасне для ну, нашої так, цивілізації. Так от я... Але інклюзивність може бути жахлива. Коли до тебе додому приходить вбивця і каже, я тебе інклюзую. Так, пару. Та тебе б'ю. Розумієте, про яку інклюзивність кажу? Ну, начебто розумію, але все рівно мені здається, що це дуже благородно до російського нацизму. Ні, це те саме. Вони так. Вперше Вахтангу сказали, що він вживає благородно. Дякую. Щодо росіян. Дякую. Я дозволю собі трошки посперечатися з паном Вахтангом. Можливо, ви просто пропустили, і тому так. Ні, питання до всіх. Питання до всіх, тому що зараз пан Вахтанг буде вигрібати за те, що казав Андрій Бондар. Дивіться, з одного боку ми говоримо про те, що місії немає, клас. Але з іншого боку... Ми майбутні жандарми Європи, ми маємо показати, повернути Європі європейськість. І так цього півника не продаш, і це насправді дуже часто транслюється, що ми ці, чому ми відмовляємося від свого «я», тому що є ідея велика, яку ми от всім... Нова пошта має приїхати в Європу і показати їм, як працюють сервіси. І у мене... Ну, це правда. І у мене питання, чи не бачите ви, як люди, які здатні на набагато панорамніше мислення, чи не бачите ви загрози в такому месіанстві українців? Жандарми Європи. Перепрошую, я мав сказати цербери Європи. Вибачте. Просто жандарм Європи Росія була, у мене, мало бути цербери Європи. Перепрошую, я... Цербери там перед пеклом охороні. Так, ну от. Так, а пекло де? Росія. Ну. Так. Повертаючись, проблема цього месіанства в тому, що ми перестаємо критично оцінювати самі себе. Як зараз там писала Тетяна Трощинська, я мала би радіти патріоту, але гиденьке відчуття від цього прийнятого законопроекту не попускає. Тобто, чи ми здатні будемо, як українці, сприймати цю критику і дивитися на себе? Тому що пан Тарас єдиний, хто сказав, що ну, подожіть щось розказувати світу про світ. Ми впевнені, що ми знаємо себе. І от... Питання, як люди... З більшим масштабом мислення, ніж мій, бо мене дуже сильно це лякає, що українці оцим месіанством відмовляться, спираючись на це месіанство, відмовляться критично бачити ті вади, які вже є, а нам добряче ще є над чим працювати. Ну і я б сказав всім, хто вважає, що ми маємо якусь місію, що ми маємо насамперед величезну купу проблем, і найголовніша наша проблема – це внутрішня Росія, яка усюди, і вона нікуди не поділася. Перемогти зовнішню Росію – це жахлива задача, дай Боже нам, чи дай Боже нашому теляті то вовка з'їсти. А потім ми… Суддю Вовк. От яскравий приклад. Да? Але Росія тут, вона повсюдно. Вона на наших вулицях, вона на наших університетах, вона в наших бібліотеках, вона в наших розмовах. Вона нікуди не поділася. В Києві, в Одесі і навіть у Львові. В Харкові, по в Дніпрі, в Ужгороді. Ну, в Ужгороді, це ясно. Я нагадую, що у нас все ж таки тема, дякую. Ну, по-перше, я хочу відзначити символізм сьогоднішньої зустрічі. Володимир на початку згадував про 5-й Харків.
І цей проєкт розпочався рівно 6 років тому, 13 грудня. І так само зустріч відбувалася в підвалі, можна сказати, Єрмілов-центр в Каразінському університеті. І так само говорили про Юрія Шевельова і про його Харків. І тепер питання. Вчора Верховна Рада ухвалила закон, його коротко можна назвати про українську, громадянську та національну ідентичність. І от, зокрема, в цьому законі є такі дефініції, як українська громадянська ідентичність і українська національна ідентичність. Як би ви сьогодні сформулювали ці поняття і як ви ставитесь до того, що депутати забрали у філософів хліб? Я, наприклад, негативно ставлюсь і завжди так робив, і вважаю, що депутат, чи взагалі от такі речі, та, дефініції, філософські концепти не мають бути десь прописані в якихось законах, та, в якихось законодавчих актах, підзаконодавчих там, і так далі, і так далі. І дуже прикро, коли ось починають навіть детермінувати наукову діяльність депутати. Що треба, що не треба, як цитувати, що цитувати. Та? Тобто це якийсь абсурд виходить з цього. Та? Якщо говорити про... Це складне поняття взагалі ідентичності. Ми розуміємо, що, скажімо, ми сьогодні говорили про сковороду. Та? Тобто от, і поняття національної ідентичності до нього навряд чи можна застосовувати. Та? І взагалі в ранньомодерний час і до формування національних держав говорити про національну ідентичність неможливо. Але тоді утруднюється наше завдання, про яке ось Діана говорить, та? Про те, як промаркувати своє. Тому для мене, наприклад, поняття національної ідентичності пов'язано з поняттям культурної ідентичності. І тут Сковорода абсолютно чітко грає як людина української культури, та? От якщо брати всю цю її тяглість. Ну і хотів би зачепити ще попередні запитання. Власне, про місію України, та, якщо можна так говорити. Подивіться, це зараз наш унікальний шанс, коли Україну підтримав весь світ, практично весь світ. У нас були декілька спот, у Гегеля було таке поняття історичного народу. Та, воно зараз не дуже так політкоректно звучить. Але, ну, в кожному разі, ми ж Гегеля виправляти не будемо, як і Аристотель, який виправдовував рабство, наприклад. Та? Тобто, от такий ретроспективний погляд, він недоречний. Та? Так от, якщо скористатись цим поняттям історичного народу, та, то українці декілька разів мали шанс, та, от, власне кажучи, виходили на цю лінію, та, історичного народу, історичної суб'єктності такої своєрідної. Та. Перший раз, можливо, ще тоді, коли українські козаки там брали участь там, та, і, тобто... От, наступний раз, напевно, це вже 20-те століття, та, це, тобто це проголошення Центральною Радою Української держави. От, але в кожного разу, тобто ми не мали підтримки світу. І оце наш такий унікальний шанс, та, коли, власне кажучи, ми можемо говорити, і весь світ нас не тільки чує, ну, попри різні там винятки, та? Але і нас підтримує. Я думаю, що от не варто прогаяти цей шанс. Я вимагаю питання до Діани Кличко. Так, питання до всіх. До всіх питань. Кожен може зреагувати. Три слова. Дивіться, дуже простий факт. Ви знаєте, хто такий Тарас Григорович? От одним словом, якщо сказати, більшість із вас скаже – великий український поет, мало хто скаже, відомий український художник. Ну да, але мало хто. Чому? Значить, Тарас Григорович ні разу, ні в одному творі, ніде не називав себе українцем. Жодного разу. Правильно, слово ідентифікація він не знав. Вперше
да, де було Тарас Шевченко, а далі Україна, був альбом його творів. Тарас Шевченко, «Живописна Україна», 1844 рік. Не в, а саме як художник, розумієте? Ідентифікації він не знав. Да? Ця «Живописна Україна» цензор пропустив. Це в Петербурзі, там і написано «Санкт-Петербург». Да? Тобто він працював на створення України, там, громадянином України був, якої не існувало. І це пропустили. Тому що дуже виразний візуальний код, так сказати, він не дав. Хоча це чорно-білий, а не живописний код. І так далі. Це означає, що того ж самого Тараса Григоровича нам, самим, от кожному з нас між собою, також треба перемаркувати. Тому що ніхто не звів Тараса поета і Тараса кого? Живописця чи графіка, до речі. Розумієте? Тобто у нас, тому що у нас радянське бачення Тараса Шевченка, і він у нас одна півкуля там, а друга півкуля там. Все. А тепер ще й що він? Що, російський, да, письменник він? В мене є формула успіху. Дивіться, в нас є жарт такий щодо, ну, щодо того, чим відрізняється мова від діалекту, ви знаєте, да? Мова – це діалект, який має армію і флот. Армію ми вже маємо, флот збудуємо, і все буде гаразд. І мову захистимо. Спасибі. Ну, я хочу подякувати всім, хто виступав, от, особливо пані Діані, яка на своєму конкретному матеріалі, ну, дуже так, я б сказав, виразно, випукло показала от деякі моменти. І особливо пану Володимиру, який тільки що нагадав, власне, назву нашої зустрічі. Я просто тут так сижу, що вона в мене перед очима, а я періодично звіряюсь, я в правильні двері зайшов, чи на той захід я потрапив. Тому що, як на мій погляд, ну, основна маса слів і думок, які тут прозвучали, вони, як на мій погляд, ну, занадто, ну, не конкретні, скажу м'яко. Тому що, що таке культурна мапа світу? Це, по суті, ну, взагалі, культура – це виробництво специфічного виду інформації. Чим більше нація продукує якісної інформації, чим вона краще її транслює в світ, тим більше її місце на культурній мапі світу. Вибачте, я свою. Тут різні. Я розумію, що ми кажемо, це не фізика, ми не можемо поставити експеримент, але погодьтесь, що такий погляд, він має право жити. Де? От. І оце, як на мій погляд, великою мірою в основі наших проблем. Тому що ми, раніше нас імперія грабувала. Ну, от я вам просто, мій колега вчений каже, для того, щоб дістати $1 на грант наукового дослідження, мені треба потратити в 5 разів більше зусиль, ніж західному вченому. То хто домінуватиме в цій темі, в науковому, ну, дискурсі на цій темі? Зрозуміло, набагато менш якісні, ніж цей мій колега вчені. Це одна з причин. Ну і друге, розумієте, ну, тут багато причин, це окремо такий аналіз, до якого я не готувався. Але, скажімо, от, тяга до адміністративно-командних методів замість конкурентних, оця боязнь конкуренції. От тільки що дуже доречно сказали цей закон. Ви дайте гроші на культуру, і все буде в порядку. Все, я б дуже вдячний. Я просто, щоб прозвучало трошки, ну, ці от основи. Тому що, ну, на жаль, наша культура і ставлення до неї публіки великою мірою ще злиденне. І в цьому наша велика проблема. Так що ще раз дякую, що ви цю тему піднімаєте. Дякую. Давайте останнє вже питання. Питання таке. Питання зі сфери філософії історії, можливо, і саме історії європейської цивілізації, оскільки це культурна мапа світу, ось ця тема цієї дискусії. І, власне, про це відвічне протистояння Заходу і Сходу, яке було в історії європейської цивілізації, напевно, визначальним для її формування. І питання, чи воно взагалі припинилося, чи ні, бо і
напевно, що Росія вона провалила ось цю місію, ну бути сходом, бо вона така якась ніби чорна діра, яка все всосе і не може бути якоюсь відповіддю, ну чи якимось суб'єктом в діалозі з Заходом. Хто зараз може бути ось цим сходом для європейської цивілізації, чи взагалі він потрібний нині? Не, може ти все-таки? Він знає точно відповідь. Мені здається, що це розрізнення Заходу і Сходу, воно теж тимчасове. От дивіться, тут ключова є книжка Ларі Вульфа «Винайдення Східної Європи». Саме не виявлення, не знаходження, а винайдення. І про що він говорить? Дивіться, от який був поділ світу античного? Цивілізація де була? На півдні, на півночі варвари. Потім відродження початку нового часу, ця вісь починає рухатися, і вже захід стає цивілізацією, і схід, начебто, от орієнталізм. Але захід при цьому не перестав бути північю. Ну чому? Південний захід також це цивілізація. Ну, антична Греція для всього Заходу – це Рим, це те, що це південь, але це Захід, і це і Схід. Що відбувається в сучасному… Зараз Бондар забере мікрофон назад. Давай вдвох заспіваємо. І глобальний… О, а сьогодні… Є глобальний півник. Глобальний півник. А сьогодні виникає поняття глобального півдня. Да? Півдня. Півника. Та ні, південь, глобальний південь. І тепер начебто північ – це цивілізація, а південь – це щось таке колонізоване, і на цьому грає Росія. Да? От. Коротка відповідь на питання цієї дискусії, ким Україна на культурній мапі світу – це Україна як глобальний півник з Бородянки. Тарас Лютий, Вахтанг Кибуладзе, Андрій Бондар, Діана Клочко.